Директорка кіноконцертного залу імені Олександра Довженка Світлана Коврига каже, номінації кінофестивалю ЗІФ протягом 5 років незмінні. Це українська та міжнародна програма з ігровими, документальними та анімаційними фільмами, конкурс відеороликів «Вертикаль» та приз глядацьких симпатій. У нас 3 переможця міжнародної програми – це режисери з Німеччини, Англії та Великої Британії. І, звичайно, 3 переможця за національною програмою. Переможницею конкурсу «Вертикаль» була Поліна Стаднюк цього року, я цим дуже пишаюся. Вона 2 роки поспіль проходила курс, освітній курс «Вертикаль» у нашому кінотеатрі. І вона же отримала перемогу і має можливість знятися у фільмі компанії Star Media. Нагадаємо, відкрив конкурсну програму кінофестивалю 17 вересня художній фільм українського режисера Олексія Тараненка «Я працюю на цвинтарі». Абсолютно звичні, звичні посили, тобто про те, як головний герой, якого грає мій колега і друг Віталій Салій, геніально. Головний герой, як він, ну, пошуки себе і через призму цих поневірянь, через призму цих, ну, викликів і життєвих, ну, негараздів, як він, як це на нього впливає і до чого призводить. Одним із членів журі був актор, режисер та сценарист Віктор Андрієнко. Будь-який фільм, я вже казав, це історія. Якщо цікава історія, і подавати історію можна по-різному, але вона все одно повинна бути цікава, розумієте? І далі, а як вони зроблять в форматі якому там, чи комп'ютерному, чи покажуть там кіношному, чи анімаційному. Головне – це історія, і вона повинна чи торкати глядачі, чи не торкати. У завершальний 3-й день кінофестивалю ЗІФ відбулася прем'єра музичної драми українського режисера Мирослава Латика «Королі репу» про те, як випускник сільської школи на прізвисько Казан мріє стати відомим репером та підкорити серце своєї дівчини Світлани. Постановка дуже оригінальна. Захоплюють знімальні трюки. Смислова та глибока думка у продюсера, режисера, акторська майстерність, я вважаю, на високому рівні. Показали відчуття, емоції, які проживає герой. Фільм дуже сподобався. По-перше, він цікавий для молоді та показує, як потрібно вести себе в дуже незручних ситуаціях по своєму житті. А по-друге, мені подобається реп. Я його дуже часто слухаю. Це, наприклад, «Калуш», які пісні його були використані в цьому фільмі. Я вирішила відвідати, тому що вважаю, для Запоріжжя це важлива подія, яку потрібно підтримувати своєю увагою. І я з задоволенням прийшла подивитись. Останнім часом я спостерігаю зріст українського кіно, тому що кількість українських фільмів, які виходять на екрани, я думаю, кожен може помітити, їх величезна кількість. І це чудово, тому що українські режисери знаходять роботу в нас на Україні і роблять чудове кіно. Нагадаємо, у 3-денній конкурсній програмі кінофестивалю ЗІФ брали участь понад 3000 короткометражних фільмів зі 116 країн світу. Ольга Іванова, Вадим Тимченко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.